Синам пані Ірини 6 і 7 років. Обидвоє – ті ще енерджайзери. Щоб спрямувати цю енергію у правильне русло, мама вже декілька разів приводить малих на неординарні безкоштовні заняття для гіперактивних дітей. І між собою і бігають разом, і змагання устраюють вдома, і на двір просяться. Мама, пішли разом побігаємо, мама, пішли м'яча візьмемо. І по-різному буває, так як діти, кожного разу щось нове. У Бердичеві вперше такі заняття запровадили із 1 серпня у благодійному осередку «Кармель», що на території кляштору босих кармелітів. Це програма сенсорної інтеграції, розрахована на діток з поведінковими проблемами, емоційною нестабільністю, проблемами з навчанням, з посидючістю, з координацією, з порушенням комунікації з людьми. Програма, розповідають у Кармелі, розрахована на півроку. Заняття тривають по 45 хвилин два рази на тиждень. Курс має системний підхід до розвитку мозку дитини. Проблеми сенсорної інтеграції є взагалі в будь-якої людини, вона в більшій степені чи меншій, але в нас займаються дітки від 1,5 року і старші, бо особливо помітні ці порушення і трудності, які є у дітей, уже в початкових класах. Заняття з непосидючими дітлахами проходять у формі гри. Вони отримують позитивні емоції, враження. Так говорить фізичний терапевт. Посилюються потрібні їм відчуття і розвиваються необхідні навики. Часто дитина відчуває інтуїтивно, чого не вистачає її тілу. А тому обирає сама, як гратиметься. Приміром, просить покатати на імпровізованому кораблі гойдалці чи поутюжити тіло величезним м'ячем. Це потрібно для відчуття м'язів і розвитку вестибулярного апарату. Та найбільше діти люблять великий м'який молоток-гойдалку. Ми ще й каталися на молотку разом. Ага, там круто таке було. Впровадити проект для дітей допомогли поляки. У благодійному осередку придбали спецобладнання і отримали необхідні знання у польського фізичного терапевта Агнешки Лиманські та українського професора Тетяни Скрипник. Навіщо ми це робимо? Ну, тому що ми не можемо стояти на місці, не розвиватися, коли ми знаємо, що є такі можливості і що цей розвиток для дітей є дуже добрим, він покращить їхній рівень функціонування, навчання, щоденної діяльності. В Україні впровадження таких методик розвитку дитини є новим і тільки починається. У Бердичеві програма сенсорної інтеграції вже дає результат. Хлопчик ніяк не міг навчитися на велосипед надівати це, бо весь час воно в нього спадало, і з успіхом він це зробив. А друга дитинка, яка взагалі не їсть м'яса, через пару занять розказала мама, що вона з задоволенням з'їла котлету. Я зацікавлена і дуже бачу результат, що дійсно є куди свою енергію діти і взагалі, що вони молодці і можуть краще. У благодійному осередку планують вивчати і впроваджувати нові методи реабілітації дітей. Головне – різносторонній підхід і гарний результат.